тротуару, прибиральні трактори, піскорозкидувачі та інша снігоочисна техніка на території міського шеду відпочиває. Полтавські комунальники звітують, у поті чола працювали всю минулу ніч. Вивезено около 30 машин суміші, солі. Основні маршрути на утро були всі прочищені. Тролейбусне кольцо Фрунзе, Великотирнівська, Бірюзова, Левада. Матеріалу для посипання доріг вистачає, запевняють дорожники. Натомість бракує техніки. Зазначають, було б її у достатній кількості, то й вулиці чистили б швидше. Тим паче 70% автопарку у зношеному стані. Техніка давно відслужила своє, і її потужність залишає бажати кращого. Якщо б ще хоча б єдиниць 5, а ще краще 10 було техніки доданої, і та, що з гололедами бореться, і та, яка очищає, то було б, звісно, набагато краще, і справлялись би. Результатів роботи комунальників полтавці поки що не помічають. Від негоди страждають не лише пішоходи, але й водії. Власник ось цього газу буксує на місці. Сніг на дорозі заважає йому їхати далі. Врешті власникові допомагають пхати транспорт. У період негоди у Полтаві навіть з'явилися активісти, які готові виїхати на виклик і виштовхати машину із замету. Очищення автомагістралей, за словами полтавців, запорука безпечного руху. Проте не всі водії задоволені роботою комунальників. Зовсім не задоволений. Ви бачите, яка обстановка на дорогах. Нічого не можу зробити. Їжу, тому що треба робити. Як дороги? Не годяться. Не годяться нікуди. Треба краще якось працювати. Пройде день-два, уберуть, я думаю, і буде нормально. Плохо чистять взагалі, плохо. Тим, хто не боїться сідати за кермо, полісмени радять ні в якому разі не перевищувати швидкість і бути обачними у негоду.